було більше 10 голів районних державних адміністрацій, 10 мерів міст, головні спеціалісти, працівники культури. І, власне, вони були вражені тим, що побачили. Вони побачили Україну зовсім іншу, якраз у їхній уяві. І, повернувшись до себе вже додому, вони обговорювали на оргкомітеті святкування Дня Незалежності, і саме у донецької делегації виникло таке бажання, щоб ті колективи, які їх вразили неймовірно на Купальських Русах, запросити святкувати День Незалежності. Але це буде спільний проєкт, будуть колективи Житомирщини, будуть також провідні, самодіяльні, народні колективи Донеччини. Ми плекаємо надію, що це буде дуже гарне святкування, що це буде єднання, це та буде мрія, яку ми сьогодні втілюємо в реальне життя. І я гадаю, що і Донеччина до нас прибуде, донецькі колективи, ми маємо можливість спілкуватися з коледжем культури, з іншими колективами, показати їх майстерність, художній вишкіл, який сьогодні є на Донеччині. Я думаю, що це дуже прекрасна така нагода. І якраз ми маємо зробити ту місію, яка сьогодні покладається на нас. Тобто ті колективи, які, напевно, ще більші частині мешканців Донеччини покажуть, які ми є,